Зовсім раптово для українського соціуму ти з письменниці, артистки, скандалістки, зірки плейбою перетворилася на дипломата. Ти, мабуть, будеш найекзальтованішим дипломатом в історії усього українського МЗСу. Тому що зовсім скоро ти відправляєшся у Францію, де будеш працювати в українському посольстві першим секретарем з питань культури. Яким чином ти стала працівником МЗСу? Тому що насправді потрібна певна освіта. Вимоги для того, щоб стати дипломатом, це вища освіта і володіння, бодай, однією іноземною мовою. Я вільно володію 4 іноземними мовами. І, в принципі, як для початку, цього вже було достатньо. Плюс я пройшла стажування в МЗС. Знову ж таки, не йдеться про економіку. Там, в ній я, чесно, нічого не петрю. Але якщо йдеться про культуру, тут якраз в мене достатньо кваліфікації. Тобі запропонували цю роботу, чи ти стукала в закриті двері? Все ж таки, ти достатньо скандальна співачка і авторка для такої роботи. Відразу згадуються відверті фотосесії Карли Бруні, знаєш, яку тим не менше не погребував взяти заміж там сам президент. Тебе великі амбіції. Ні, в мене все гаразд. Більше того, знаєш, я от уже готуюся до цих провокативних питань, особливо там з якихось джерел так званої масової інформації, проплаченої нашими дорогими сусідами. Ну і на це, звичайно, ми не живемо в якихось шаріатських країнах, і я не збираюся проповідувати цінності домостроя. Ми інтегруємося в Європу, а не в тьму таракань якусь, тому я не бачу нічого в своєму минулому, що мені треба би було приховувати чи за що виправдовуватися. Рік тому з тобою розмовляли з приводу твого чоловіка, тоді він був на правах все ще твого чоловіка. Він американський громадянин, ви народили разом 2 прекрасних доньок. Зрештою, зараз ви разом чи окремо? Чи Майдан вас все ж таки розлучив? Та нас не Майдан розлучив, в принципі, речі по-різному складаються. Ми в нормальних абсолютно з ним стосунках, ми є не розлучені, ми турбуємося про наших дітей. У нас цивілізовані європейсько-американські стосунки, я би так сказала. Ви не розлучені, ви все ще разом батьки дітей, але вже не як чоловік і дружина, вже не пара, скажімо так. Парами, ластівки в саду. Ну, ми партнери стосовно того, що стосується дітей, законні партнери. І зараз ти не здивуєшся, якщо я тебе запитаю про твої нинішні стосунки, тому що тебе достатньо часто бачать з політтехнологом Ігорем Шуваловим. Він громадянин Росії, він радник Льовочкіна. Поза очі, і я тебе зараз не здивую. Кажуть, що ви зустрічаєтесь. З Ігорем Шуваловим ми дружимо, товаришуємо стосовно того, що торкається роботи. Тобто це мультик приватника, власне, і зараз я, напевно, шокую широкий загал. Це була взагалі його ідея. Ватний мір – прекрасна вещь. Позбавляє звичайного чоловіка кучі житейських проблем. От проблеми вибору, наприклад. Мультик придумав він, запропонував писати сценарій мені на той момент. Власне, так ми з ним і запізналися. Ми друзі, тобто і в будь-якому випадку громадянство людини для мене значення не має. У мене безкінечна просто кількість людей, які мають паспорт російський, і тим не менше вони абсолютно мають проукраїнську позицію.